Вітаю! Новини відкривають нову інформаційну годину. Мене звати Аліна Ященко і одразу до новин регіону. Через погіршення стану здоров'я лаборантка відділу якості шахти Курахівська Майя Левандовська сьогодні припинила голодування. Про це розповів голова незалежної профспілки шахти Курахівська Олексій Сорока. Замість неї 9 січня до голодування приєдналася пробовідбірниця вуглехімічної лабораторії номер 3 Олена Сорокіна. Нагадаю, співробітниці шахти Наталя Меднікова та Катерина Богдан голодують вже 8-му добу. Мы проводили беседу, девочки стоят на своем, хотя девочки очень плохие, очень слабые, они лежат. Голодувати люди збираються, поки не отримують всі борги із зарплатні за 4 місяці. 2 січня 5 працівників шахти оголосили голодування. У Маріуполі в дитячому інфекційному відділенні 4-ї міської лікарні імені Мацука перебувають 14 дітей, хворих на кір. Про це розповів дитячий інфекціоніст Андрій Серветник. За його словами, більшість випадків захворювання на кір виявлено у пацієнтів з Кальмівського району. Предмети археології, що були знайдені на території Донеччини у 2018 році, сьогодні показали у Краматорську. Зокрема, працівники Донецького обласного краєзнавчого музею принесли до антикризового медіа-центру частину знахідок, що цього літа знайшли при розкопках 9 курганів Добропільського району. Презентували 28 предметів, серед яких скляні прикраси, бронзові та кремнієві ножі, культові посудини та глиняні глечики для приготування їжі. Один з таких показує начальник сектора охорони пам'яток археології Донецького обласного краєзнавчого музею Віталій Циміданов. Все для їжі, для їжі. До речі, робили аналізи. Ну, це дорого коштує, і ми їх ніколи не робимо. Землю беруть з горщика, і там спеціальні аналізи. І з'ясовується, що там були каші, були. І інколи були м'ясні бульйони, інколи молоко, інколи мед, інколи наркотична якась сировина, дітям просто вода. Тобто це супровід, людина буде до потайбіччя подорожувати, щоб було щось попоїсти. От що у них було у цих посудинках. От таке. На цьому мене все. Більше читайте на нашому сайті та на сторінці каналу у Фейсбук. Якщо у вас є запитання, ви можете зателефонувати за номером, який зараз бачите на екрані. Гарного настрою та приємних думок. Зустрінемося о 19:00.